Топ-5 геймпадів для TV-боксів на зиму 2023-2024. Тому це такий собі цікавий топ. На TV-боксах грати можна, у що грати ми згодом покажемо. А все це на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ми на головній сторінці мого каналу Технозон Україна. І підписавшись і натиснувши дзвоник, ви підтримуєте україномовний контент, а він дуже важливий на даний час, тому ми його розвиваємо, а без вашої підписки його не буде. До того ж, огляди на усі геймпади та неперевірених продавців лежать у опису під цим відео, можемо піти і передивитись, але огляди досі російською мовою в нас немає поки можливості їх усі перезняти, бо це дуже багато часу потрібно. Далі. Ми з вами обговоримо те, що можна грати на TV-боксах. Бо ті, хто каже, що не можна, вони просто не знають, де брати ті самі ігри, як їх правильно шукати, і чи є там круті ігри. Так є. Ну, наприклад, я грав у Shadowguns Legends, у Asphalt 9, у Asphalt 8, у Real Racing 3. Є там безліч якихось Dead Trigger, Dead Zone, і це дуже круті іграшки. А ще можна знайти консольного рівня, наприклад, Radiation Islands. І для цих іграшок, звісно, потрібен більш потужний TV-бокс. Ну це все не важливо. Важливо те, що можна грати. А ми поїхали. Якщо ви просто граєте у якісь не такі прості ігри, якісь казуальні ігри, аркади, то вам і не потрібен дуже якийсь великий геймпад, чи надзвичайний геймпад, чи з ціною там як танк, наприклад. Ні, вам потрібен звичайний 8-біт DualSense 30 Pro, вам же ж потрібен такий, щоб ще й можна було нормально цілити, бо можна вам рекомендувати за $10. І ви скажете, боже, Бабл, що то за фігня, бо я не можу навіть керувати нормально, мене отак от усього тіліпає якось, я не можу там поцілити, не можу їхати, воно в мене не керується. Так, таких геймпадів не буде. Я вам відразу кажу, ви можете відразу вимкнути відео, якщо ви розраховуєте купити геймпад за $10. Будь ласка, на AliExpress купа цих геймпадів, я такі не рекомендую. Далі, 8-біт DualSense 30 Pro. Він поза топом, і він поза топом, бо це не зовсім повноцінний геймпад, він дуже малий. Такий малий форм-фактор підійде для дітей, він дуже тонкий, і в нього ці кнопки R1, L1, L2, R2 розташовані трохи незвично для мене і не під мої лапи, бо вони можуть покрити мою башку. Вони мультиплатформені, бачите, Switch, Windows 7 або вища, Mac OS, Android, Steam, Raspberry Pi. Однак не заявлено в нього iOS. Це ви повинні розуміти. Тому це лише позатопове місце, і ви повинні про нього знати. Я робив на нього огляд, можете подивитись. GameSear T4 Pro. А ось це вже дуже крутелезний геймпад. За $25 ви отримуєте мультиплатформений геймпад. З гіроскопом для свіча. Він має крутелезний дизайн. Є міні-версія за 24, але не рекомендую, дуже незручно тримати. А ось оця звичайна версія, вона ще з підсвітленням, в неї розташування кнопок, як у Xbox геймпаду. Бачите, отакі воно на один зверху стік, один понизу, і дуже крутелезно для мене. Я дуже обожнюю такий варіант, але я більш вибаглива людина і хочу використовувати PlayStation Style геймпади, де оці стіки, вони розташовані один напроти одного. Далі, за $25 ви отримуєте T4 Pro з асиметричними двигунами, вібродвигунами, 6-осьовий гіроскоп для свіча, звісно. На Android не буде працювати. В нього є тримач для смартфону, також він підтримується Apple аркадами і MFI іграми. В нього є M1, M2, M3 і M4 додаткові кнопки, які можна програмувати. Я це теж показував у своєму огляді. І, знаєте, дуже крутелезний геймпад. Дуже крутелезний, 600 мА велика батарея. В нього немає, звісно, датчиків холу, тому і в нього немає тих можливостей, які є у подальших геймпадів. Тому він на 5-му місці. В нього є трохи маленькі мертві зони. Ви теж це повинні розуміти. А ось на 4-му місці в нас мобапад з механічними свічами, з датчиками холу, але 4-те місце, бо в нас є деякий такий поворотний момент у під'єднанні його до комп'ютера.
комп'ютера, і він там не підтримується Xbox додатком, але підтримується Steam, і це більш для Switch і Android. До Android можна його під'єднати, в нього є додаток, але оця фігня з під'єднанням, це для мене був якийсь жах. Я з ним там стільки різноманітних варіантів використання цього під'єднання, і, знаєте, там потрібно те зробити, закачати додаток, там під'єднується, там не під'єднується, досить складне під'єднання. Але геймпад крутелезний. В нього є асиметричні вібродвигуни, теж 5 мільйонів натискання на кнопки, на свічі. 5 мільйонів. В нього ресурс хол-механічних джойстиків цих теж 5 мільйонів взаємодій, тобто 5 мільйонів разів взаємодія з цими хол-датчиками. І дуже крутий геймпад, але от ці заморочки з під'єднанням просто, вони все зруйнували враження. В нього навіть є додаток, але є певні проблеми. На третьому місці в нас 8-біт-ду за 45 баксів. Дуже відома контора, яка випускає геймпади з відсутністю, знаєте, як ліпше сказати, без мертвих зон. Я робив огляд, він в нас сумісний з iOS, iPad, macOS, tvOS, по-перше. В нього є 6-осьовий гіроскоп, бачите, motion sensor. В нього, звісно, вібро є кнопка турбо для свічей, є 1000 мА батарей пак, тобто батарея 1000 мА. Далі, це ще не все. Він в нас сумісний з Android, звісно, з Android TV. Він сумісний з Windows, але ви повинні розуміти, в нього є додаток крутелезний по ремапінгу, по налаштуванню, але ви повинні розуміти, що в нього оці кнопки X, Y, B, A, вони розташовані у свічовому варіанті. Крутелезний геймпад, але я рекомендую ось такий кастомний, дуже круті, такі красиві, нічим не відрізняються від звичайного, але вони прозорі. Прозорі, це виглядає просто неймовірно. Я грався з ним. Крутий геймпад. Але повернувся на GameSir G4 Pro. Це флагман компанії GameSir. І тут є декілька відмінностей. Про те, що він мультиплатформений, я навіть казати не буду. Про те, що там в нього замінні кнопки, так, вони змінюються між різноманітними платформами X, Y, A, B, тобто ви просто їх можете дістати і поставити так, як вам подобається. Це теж важливий момент. В нього металізовані кнопки L1, L2, R2 і R1. Це теж хороший варіант. А те, що він мультиплатформений iOS, Android, PC і Switch, це теж круто. В нього практично немає сліпих зон. Той самий 6-осьовий гіроскоп, дуже хороша сумісність, дуже якісні матеріали корпусу, матеріали зовсім якісні, класнючі. В нього 800 мА батарея, асиметричні вібродвигуни, ось ці металізовані кнопки, і я його використовую з самого початку його придбання. Тобто, як я його придбав, і з тих пір я кожен раз, коли тестую якісь TV-бокси, якісь іграшки на TV-боксах, я використовую саме цей геймпад. Я грав на цьому геймпаді на Xbox додатку на моєму персональному комп'ютері. Так, він не сумісний з Xbox. Ось показують, як в нього замінюються кнопки. Це дуже круто. Просто крутелезний геймпад з крутелезних матеріалів, з неймовірною керованістю, так скажімо так, мабуть, так буде правильніше. І він на другому місці, бо на першому місці в нас GuliKit King Kong 2 Pro. Це просто якась бомба-петарда, бо в нього без дріфту, без мертвих зон, їх патентовані електромагнітні стіки. Це в нас фактично датчики холу, зараз вони покажуть. Він вам нічого не нагадує? Дивіться, нічого? Повністю той самий форм-фактор, дуже крутелезний, його дуже зручно тримати, дуже зручний геймпад. І далі у нас патентовані електромагнітні стіки, без дріфту, зовсім без дріфту. Патентована технологія, як вони, Exclusive FPS Mode, патентована технологія 100% без мертвих зон. Крутелезно. Далі, патентовані кнопки, 50 мільйонів натискань. 50 мільйонів. Є додаток для налаштування.
Ви можете там робити і деякі маніпуляції по типу якихось макросів. Ну, ви розумієте, ті, хто грають, ті розуміють. Звісно, в нього мультиплатформеність Switch, Windows, Android, macOS і iOS. В нього сталеві кільця на стіках, щоб воно не, ну, знаєте, буває там, коли дуже-дуже там граєш, ну, таким чином, там і в нас може зламатися оцей варіант навпроти цього джойстика. В нього, бачите, швидко, знаєте, як вони називають, interchange, такі замінні оці кнопки, бо тут спочатку стоїть у нас варіант X, Y, A, B, це такий свічовий, але вони заявляють, що можна змінити. В мене він був, я нічого не міняв, я використовував як є. І подвійні оці у нас вібраційні двигуни. Дуже крутелезний геймпад, я вам рекомендую просто його використовувати і подивитись наш погляд. Ну, а тут ще, знаєте, от спеціалізована кнопка штучного інтелекту. Коротше кажучи, дуже круто. Я вам оцей топ презентував, а вирішувати вам. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.